Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 25 січня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу близько 123 тисяч 80 осіб ліквідовано. Танків – 3161. Бойових броньованих машин – 6307. Артилерійських систем – 2154. РСЗВ – 450. Засоби ППО 220, літаків 290, гелікоптерів 281 автомобільної техніки та автоцистерн 4967, кораблі та катери 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1902, Крилаті ракети 749, спеціальна техніка 194. Дані уточнюються: віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!